їхав до електрика сюди, у село на станції, у Рівенці. Та бачив, що почало запах. Устав на обочину, вогнегасника виняв, на всяк случай позвонив на пожарну. Мало чого. Затушив, де вони вже приїхали, спасибо їм, де правда. Ще додали чуть води. І куди я не їжджу? Їздив. Колись забрали мене з тендера, там другий їздить. Я не їздив.